першу чергу це покликання душі і любов до природи. Мене підштовхнув мій батько, я його ініціативу підтримала. Навколо мене всі лісівники, і у мене не було вибору не попасти в цю лісову галузь, якою я дуже захоплююся і люблю. За порадою свого наукового керівника. Це, напевно, одне із хороших підприємств недалеко від мого дому. Закінчила інститут і потрапила до Галицького парку з власної ініціативи. Працюю там вже 10 років і маю величезне задоволення від роботи. За фахом вчилася на природничому факультеті, після закінчення якого пішла працювати в лісове господарство. Відверто кажучи, на роботу в лісову галузь я потрапила спонтанно, за рекомендацією друзів. І йдучи туди, я ще не знала, що мене чекає, але зараз це частина мого життя. Я вірю в те, що роблю. Я бачу віддачу і бачу результат, який у нас виходить. Це якийсь постійний рух вперед, самовдосконалення, спілкування з природою, з людьми. Любов до навколишнього, віра в краще майбутнє, збереження для наступних поколінь. Все, що я роблю в цій галузі, мені в суцільне задоволення. Це насамперед природа, свіже повітря, хтось за це платить гроші, а ми за це гроші отримуємо. Щоб жінки не боялись йти в таку галузь. Вони дивлячись на те, що це є важка робота, але вона є творча, цікава. Якісно виконувати свою роботу, залишатися жінками. І наснаги працювати в лісі. Не тільки колегам, а й всім жінкам хочу побажати любити свою роботу так, як люблю її я, йти на неї навіть на милицях. Насолоджуватися нею і отримувати тільки позитив.